Книга «Визначні постаті України» – це збірник наукових і публіцистичних праць різних авторів. Між іншим, частина їх відвідала презентацію у Коломиї. Особливий гість дійства – адмірал українського флоту та екс-командувач Військово-морських сил України Ігор Тенюх. Мета візиту – зацікавити краєзнавців і всіх, кому не байдужа історія рідного краю. Як каже упорядник збірника Богдан Якимович, видання особливе. Адже там вперше наводиться велика кількість мало або й зовсім невідомих документальних фактів життя родини Окуневських та Андрія Чайковського. Це інформаційні матеріали, листи, родоводи та різні ілюстрації. Сама ж презентація зібрала цілий зал глядачів. Модератором її була заслужений працівник культури України Ольга Руданець.